Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. У Броварах під Києвом стався шокуючий випадок. Там у відділення благодійного фонду звернувся чоловік, який пред'явив документи ВПУ з Донбасу. А отримавши безкоштовний продуктовий набір, дитячі памперси та харчування, через деякий час повернув їх, висловивши обурення бідністю набору. Таке обурення підтримала і дружина переселенця, яка теж прибула до пункту видачі гуманітарної допомоги. Жінка, яка займається енергопрактиками із залучення багатства, заявила, що їхня родина і діти такого не їдять. А після цього взагалі викликала на місце поліцію, заявивши правоохоронцям, що у фонді їм нібито зіпсували довідку. Так, як повідомляє проєкт, який спрямований на контроль діяльності суддів, про суд, конфлікт стався напередодні Різдва, 6 січня. Суддя Донецького окружного адміністративного суду Іван Голошивець, який під час роботи в суді отримував понад 150 тисяч гривень за робітної плати, отримав ще й у волонтерському штабі в Броварах гуманітарну допомогу для переселенців. Та й тим залишився незадоволений. Вже за 2 години, перебуваючи у складних життєвих обставинах, служитель Феміди повернувся до волонтерів разом з дружиною. Сімейна пара заявила, що вони не на це розраховували. В гуманітарному наборі, що видають в Броварах переселенцям, є тушковане м'ясо, крупи, шпроти та інші продукти. Загальна вага становить 13 кілограмів. Але, як бачимо, судді звикли до дорогого, багатого життя. І такий простий набір, яким тішились би люди, що залишились без нічого, їх вже не влаштовує. Складно уявити, які продукти хотів побачити суддя в складі набору, але крупи, тушковане м'ясо, шпроти, сардина та інші продукти йому не підійшли. Йдеться в дописі проєкту про суд. Водночас, варто підкреслити, з відкритих джерел відомо, що зарплата судді та претендента на посаду члена Вищої ради правосуддя за минулий рік склала понад 1,2 мільйона гривень. Водночас у проєкті вирішили детальніше придивитися до судді Івана Голошивця. І ось лише частина фактів, які вдалося виявити. Голошивець є претендентом на посаду члена Вищої ради правосуддя за квотою президента. Так, кандидатура судді розглядається до Вищої ради правосуддя, а тому юрист Марина Піанкова повідомила, що їй нічого не залишилося, крім як відправити скаргу до етичної ради судової влади, що є правильним. До всього, попри те, що Донецький окружний адмінсуд був виведений у місто Слов'янськ, місцеві мешканці кажуть, що Голошивець та вся його родина ніби не перший рік проживають в Київській області. А за словами місцевих волонтерів, як вже згадувалося, вони неодноразово приходили отримувати допомогу як ВПО. Однак вже не вперше отримання допомоги закінчується поверненням речей, як недостойних його родини. У просуд пообіцяли, що згодом детально розкажуть про майновий статус та доходи судді, щоб люди самі могли зробити висновок, чи дійсно суддя настільки потребує гуманітарної допомоги. У Центрі протидії корупції відшукали його мотиваційний лист. Ось що пише суддя Голошивець. Головний принцип, якому я навчився по життю – живи чесно, відповідай за свої вчинки, пам'ятай про розумність і не роби того, про що пошкодуєш. А що, чесно сказав, що діти не будуть їсти шпроти та каші, отримані від волонтерів. І тут ще гарно. Аби захистити нашу країну від великих потрясінь, ми маємо нарешті розпочати судову реформу, щоб зламати хребет бюрократичному впливу на суддівську систему та зробити її ближчою до людей. Ближчими до людей судову систему хоче робити суддя, який бере понад 1 мільйон гривень на рік і влаштовує скандали з волонтерами через те, що, бачите, отриману допомогу моя сім'я і діти не їдять. Що ж, інші люди страждають, потребують і дякують за все, а такі лише шукають можливості нажитися. Сподіваємося на правильне рішення влади згодом, адже такі судді обов'язково повинні відповісти за все. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок, також напишіть, що думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.